Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал. На зв'язку зі мною Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик, з яким ми щодня оглядаємо найважливіші новини міжнародки. Андрію, я тебе радий бачити. Навзаєм, радий тебе також бачити. Христос воскрес! Воістину воскрес! Це прекрасне свято. Маємо насправді дуже важливу тему. Останнім часом дуже багато ми бачимо заяв, у тому числі від різних політиків, стосовно того, який перебіг матиме війна. Одні говорять про те, що якщо ми говоримо, наприклад, за аналітиків ІСВ, що Україна має перехопити дуже швидко ініціативу. Американські посадовці говорять про те, що Україна може перейти до контрнаступу в 2025 році. Хоча, коли ми згадаємо статтю собі The Economist, вони взагалі говорили за 2026 там і 27-й роки. Не так давно, або навіть правильніше сказати, нещодавно міністр закордонних справ Латвії заявив, що Росія має програти цю війну. Але виникає логічне запитання, чи готовий сам світ до цього, враховуючи той факт, що зброї нам дають рівно стільки, щоб ми могли відбиватися від російської агресії, принаймні на цей момент. Але чи можливий сценарій програшу Росії, зважаючи на той факт, що наслідки вони можуть бути непередбачуваними, там починаючи від умовного розпаду Російської Федерації, закінчуючи тим, що ядерна зброя може опинитися абсолютно в різних формуваннях, і світ про це постійно дискутує, і неодноразово можна почути думку або тезу про те, що в цій війні не може бути сторони однієї, яка досягла своєї мети. Ні Україна не зможе повністю перемогти Росію, ні Росія не зможе повністю перемогти Україну. Ну, така великодня тема, з простих, я би сказав. Ну, давай пробувати розкладати. Як і будь-який сценарій планування того, що стосується війни, він ніколи не зводиться до одного варіанту, ну, скажімо, подій чи розвитку подій, які може бути а, прийнятний, б, бажаний і допустимий. Ну, тому що війна – це так чи інакше багатостороння або двохстороння, скажімо, ситуація, в якій динаміка, так би мовити, і на полі бою, і в політичному контексті, і в економічному вона змінюється. Тому, зазвичай, коли відбувається стратегічне планування, розглядаються декілька варіантів. І в даному випадку, допустимо, ті ж самі Сполучені Штати чи наші партнери на інформаційному фронті, бо ми переважно, теж треба це визнавати, інформацію черпаємо аналітичного характеру західної преси, вони розглядають різні варіанти. Я приведу приклад, допустимо, в Сполучених Штатах був документ, розроблений аналітичного характеру по відношенню до потенційної війни з Китаєм. І в цьому документі, розглядається, по-моєму, 5 сценаріїв досягнення перемоги Сполученими Штатами. Від категоричного, який називається, там, грубо кажучи, знищення Китаю, до середній сценарій нав'язування військових витрат, це теж сценарій, при якому війна розпочалась, війна триває, люди вмирають, руйнується інфраструктура, відбувається обстріл і так далі, але в якийсь момент військові витрати стають настільки високі, що той, хто розпочав війну, чи той, хто посягнув, власне кажучи, допустимо, в тому випадку на Тайвань, да, відмовляється від своїх ініціатив. І навіть 5-й сценарій – це програш. Тоді, коли Сполучені Штати можуть дойти до необхідності застосування ядерної зброї, яка вже буде розглядатися як, скажімо, застосування стратегічних озброєнь заради збереження свого режиму. Те ж саме стосується, допустимо, Росії. Ми, це історично вже склалося протягом 2 років, коли говоримо про те, що країни Заходу використовують поняття «перемога», чи, допустимо, Росія не може перемогти на території України, це рівнозначно нашому розумінню поняття перемоги. Це насправді не зовсім так. Тобто треба розуміти, про який характер перемоги говорить Захід по відношенню до війни, яку розв'язала Росія на території України, і про яку перемогу говоримо ми. Ми говоримо про фактично енциклопедичне розуміння поняття перемоги. Це відсіч збройної агресії, деокупація території. І то воно не до кінця навіть канонічне, бо повна перемога передбачає ще і перемогу над ворогом на його полі бою. З тим, що ворог, ми підходимо під стіни Кремля, руйнуємо, власне кажучи, весь політичний режим в Росії. Ну, Путін піддається, ну, або, власне, закінчує життя самогубством, або, ну, в силу різних обставин, або серце не витримує, або він застрелиться, або з'їсть якусь спеціальну таблетку, яка для нього підготовлена. І, власне кажучи, тоді ми, як переможці, починаємо плюс-мінус адмініструвати територію Російської Федерації, ну, на правах переможців, в союзі з нашими партнерами, і якісь впорядковуємо їх життя на демократичних засадах.
то от цього третього елементу у нас теж немає. Тобто ми ж говоримо про нашу перемогу шляхом виходу на кордони 91-го року. Тобто навіть в нашому сценарії Росія як країна залишається існувати. І дійсно, в тому числі американські аналітики говорять про те, що тотальне знищення країни, не лише політичного режиму, який нею управляє, а повністю винищення країни під нуль, востаннє було там за часів війни, ну, власне кажучи, за Карфаген. Пунічні війни з засипанням землі сіллю, так, щоб там нічого більше не проросло. Ну, було це давно. Тому цей варіант не розглядається. Німеччина, чи, вірніше, Друга світова війна, вона також не розглядається як варіант, скажімо, ліквідації політичного режиму в Росії, ну, чи ліквідації Росії як федеративного об'єднання. Чому? Ну, тому що Німеччина, так чи інакше, вона залишилась. Вона збереглась як країна за результатами Другої світової війни, хоч тривалий час знаходилась під окупацією там і союзницьких військ, і ну, західних союзницьких військ, і потім частина Німеччини була окупована Союзом Радянських Соціалістичних Республік, потім об'єднана, але країна як така, і населення, воно збереглось. Тому що країна, ми говоримо про країну, як про якесь самостійне, субстантивне об'єднання, яке начебто має свій дух і так далі. Країна – це люди. А якщо ми говоримо про те, що треба перемогти повністю під нуль, то треба ліквідувати всіх тих суб'єктів. Ну, ми живемо в концепції фактично людиноцентризму, де людина – це центр життєвих інтересів країни, ну, концепція природнього права, тобто люди з їх ідеологією, світоглядом і так далі, вони якраз і складають те, що називається об'єднання країни. Тоді, якщо ми говоримо про необхідність ліквідації Російської Федерації, то ми повинні говорити про необхідність ліквідації всіх тих суб'єктів, які об'єднуються під брендом країна Російська Федерація. Я чому ну так довго типу підходжу до цього моменту? Да? Очевидно для нас, що Росія як країна збережеться. Хоча в 22-23 році іноді гарячі голови озвучували зовсім інший сценарій. Очевидніше за все, ми говоримо про те, що наша ціль з перемогою пов'язана це вихід на кордони 91-го року, і тут ми починаємо говорити про те, що пан Буданов сказав, що навіть в такому випадку війна не закінчиться. Ну і логічніше за все, він виходить з того, що Росія теж залишиться і буде зберігатись, і існувати, і так далі. Тому далі ми повертаємося до теми, яка стосується, що про що говорять наші партнери, ну, артикулюючи речі, пов'язані з тим, що Росія не може перемогти. Треба дивитися на цілі, які ставить перед собою Росія, і зараз ці цілі треба розділити. Протистояння України, тобто війна з Україною, це одні цілі, і цілі для глобального світу, політичного порядкування світу. Тобто, коли Росія бере на себе і приміряє на себе роль такого борця з світовим імперіалізмом, це таке вже було в історії. Союз Радянських Соціалістичних Республік теж боровся з світовим імперіалізмом. Хоча за суттю теж був імперією, а Російська імперія, вона теж не просто так називається імперією. Да? І колонії були, ну просто вони називались по-іншому. Але виклик Росії, який вона кидає фактично світопорядку, який сформований після завершення Холодної війни, полягає в тому, що не можна нехтувати інтересами великих країн, в тому числі ядерних країн, нехтувати механізмами, які передбачені ну, статутом Організації Об'єднаних Націй. І якщо існує питання, ну чи можливість права вето, то це право вето, воно є абсолютним для всіх. Не може ну, в самостійному порядку взяти, допустимо, Сполучені Штати разом з якоюсь групкою країн вирішити, що їм треба встановити демократію десь приблизно на Близькому Сході. Тобто є вето? Є вето. Якщо ми говоримо про світові санкції, то санкції запроваджуються не індивідуальними рішеннями країни, а на базі Радбезу ООН. Якщо ви ну, усвідомлюєте те, що ми є країною да, з першим чи другим ядерним боєзапасом, то ви не дружите проти нас, ви не проштовхуєте чи не просовуєтесь в якості блока НАТО до наших кордонів, бо ви посягаєте на наші інтереси. Тобто тут питання нового балансу, який може бути знайдений, як Росія вважає, да? На жаль, не шляхом дипломатії, а шляхом створення ексесу чи трагедії, яка називається війна. І якщо Росія досягає цих цілей, да, тобто переформатовується ООН, чи її починають враховувати, чи її включають, допустимо, в пояс безпеки Європейського Союзу, чи змінюється взагалі конструкція світу, при якому формується там два паралельних блоки, які можуть бути інституційно самостійними, да, це, допустимо, БРІКС і країни Великої Сімки, то тоді виходить, що Росія своїх цілей досягла.
І в такому контексті, зовнішньополітичному, перемогу Росії розглядають, власне кажучи, наші партнери. Вони, звісно, включають в цей момент, який стосується України, ну, але вони скоріше дивляться на Україну як на демократичне державницьке об'єднання. Тобто суверенітет України залишився, Україна не знаходиться під окупацією, відповідно, її органи влади не формуються Російською Федерацією. Це теж один із можливих проявів перемоги Росії, це те, що фактично там суверенітет країни перестає бути, ну, скажімо, таким, що походить від народу. Але з точки зору глобального світопорядку, за який бореться, скажімо, ідеологічно демократичний світ проти вісі зла і автократії, хоча я, ну, не люблю такі порівняння, бо чистих демократій на планеті Земля, ну, серед країн, це 25%. Сіра зона, там, близько 60%, це країни, які мають ті чи інші ознаки авторитаризму, хоча й мають електоральну демократію. І це звіти, ну, не російської там якоїсь пропаганди, це цілком адекватні, нормальні звіти, які оприлюднюються в країнах Західної Європи. І вони демонструють цю динаміку, де, що не, ну, чиста демократія не може існувати в умовах там і викликів, які стосуються не лише війни. Але для них це ось таке бачення того, що називається перемога. Плюс один із ще аспектів перемоги, який не може бути досягнутий, да, це, допустимо, об'єднання з Китаєм. Для країн Західного світу це катастрофа буде, якщо Росія об'єднається з Китаєм. У нас цілі при розумінні, я сподіваюся, цієї глобальної ситуації, у нас цілі дещо інші. Наші цілі, вони прагматичні, бо на нашій території відбувається війна. Але я би їх не зводив, знову ж таки, виключно до питань, які стосуються кордонів 91-го року. Я би зводив їх все-таки в першу чергу в розумінні життєздатності чи можливої життєдіяльності країни, як під час війни, так і в певний період часу, ну, протягом після початку війни. Тобто для нас, по мірі того, як ми будемо виснажуватись, да, важливо зберегти устої, ну, тобто принципи, які існують, ну, вони складні, вони, можливо, не зовсім, скажімо, зрозумілі нашим громадянам. Да? Але якщо ми говоримо про демократію, авторитаризм, у нас повинно зберегтись розуміння серед громадян того, що органи державної влади і громадяни, вони знаходяться в певних паритетних відносинах, в яких думка громадян, їх життя має значення. А не як, допустимо, в країни ворога, де країни агресора, де, ну, громадяни використовуються, ну, пробач мене, як розхідний матеріал. І от оцей момент крихкого балансу, який з однієї сторони потребує, всі акумулюються і зібралися для того, щоб все було на фронті і була досягнута перемога, якби ми не збиралися всередині країни, ну, виключно своїми зусиллями ми результату у вигляді перемоги не досягнемо. Але якщо нас перестануть оцінювати як демократичну країну, то ті засоби, які нам треба для здобуття перемоги чи утримання лінії фронту, до нас перестануть поступати. Тому от оце от і шлях до цілі, і цілі, вони так само є динамічними і складними. І коли використовується поняття управління конфліктом, да, чи управління ескалацією, воно часто в матеріалах прослідковується. Ми зазвичай до нього легковажно відносимося на рівні нашого масового інформаційного простору, бо називаємо це або ІПСО, або ще щось. Але підтримуючи нас і прагнучи того, щоб Росія не перемогла в розумінні геополітичному, да, країни Заходу мають ще один інтерес. Не перемогла, але щоб війна не переросла в безпосереднє протистояння НАТО, країн НАТО чи західно-ліберального світу і Російської Федерації. І це ще одне обмеження, бо якщо б ми говорили про те, що країни НАТО усвідомлюють, що Росія хоче переформатувати світ, значить агресор має бути покараний, то треба включатися, якомога швидше його взяти і нагнути так, щоб він більше не вставав. Да? Ну і така риторика звучить, але звідки з'являються прямі висловлення, що ключове завдання – не допустити зіткнення НАТО і Росії. Звідки вчорашні новини про те, ну, нехай це навіть сигнали, не будемо казати, що це офіційні особи, про те, що, допустимо, країни НАТО, ну, розглядають можливість втручання в війну у випадку, якщо Росія нападе на країни НАТО, типу Литва, Латвія, Естонія, тут якимось дивним чином з'явилася ще й Молдова. Ну, от Молдова, яка не є членом НАТО, але чомусь на неї розглядаються, чи з точки зору певної позиції там в ЗМІ поширюються певні гарантії безпеки. Ну і плюс можливість втручання Білорусі. Да? Звідки, чому з'являється ця інформація? Бо це розширення.
Це горизонтальне розширення, ескалація, яке включає в себе, починає включати в себе більше, ніж дві країни, які безпосередньо протистоять на полі бою. Воно потребує нових радикальних кроків, воно потребує нової рефлексії, і це вже рефлексія від країн НАТО, пробач, вони не тільки там постачанням зброї чи техніки, в них є, ну, чи фінансів, в них їх не так уже і багато. Це вже та степінь участі при горизонтальному розширенні, яка потребуватиме безпосередньо включитись людьми. Тобто завдання – це капсулювати чи обмежити війну територією України без залучення інших сторін у війну. Але головне завдання, в тому числі цієї публікації, зводиться до того, що НАТО не хоче включатись. Того, якщо Росія, в тому числі, збереже війну лише на території України і не буде розширювати, то конфлікт між цими, з однієї сторони, блоком, а з іншої сторони, Російською Федерацією, теж не відбудеться. На жаль, ну, я, на це все можна ще більше нашаровувати, але суть зводиться до того, що просте розуміння добро, зло, перемога, поразка, вони в оцінці людей, які приймають рішення, є багатоаспектним, багатошаровим, комбінованим, складним явищем. І не таким, який відповідає побутовому сприйняттю. Точно наші партнери розуміють, що Російська Федерація залишиться. Вони точно розуміють, що вона буде складати загрозу. З цією загрозою знаходитись в постійній конфронтації – це постійно нести видатки. Можливо, з часом ці видатки в Росії будуть вище, та? Вище, ніж у країн Заходу. І вони, допустимо, як не за результатами холодної війни, відбудеться саморозпуск чи самоліквідація. Можливо. Але саморозпуск Союзу Радянських Соціалістичних Республік аналітики радянські теж не прогнозували. За фактом. А він відбувся. Можна розраховувати, да, чому ми говоримо про ліквідацію Російської Федерації, не під впливом зовнішніх факторів. Це теж треба розуміти. Все, що її обставляє зараз з точки зору санкцій, обмежень і так далі, воно в довгостроковій перспективі покликане знизити її можливість управляти всередині країни суспільством. Ну, знижується кількість фінансів, знижується рівень життя, і відповідно виникають питання, які стосуються соціальної організації всередині країни, а тому може бути соціальний рух, опозиція, бунти, мітинги і все решта. І от якщо Росія розпадеться під впливом внутрішніх факторів, то вона не зможе застосовувати ядерну зброю. Ну, бо скажуть, чекайте, проти кого? Проти своїх же ж? Ну, типу, ну як так можна? Ні. Але ж відбулось і відбулось. Ну, можливо, на це розрахунок. І от коли ці внутрішні процеси почнуть відбуватися, то тоді, ну, буде розроблена стратегія, чи буде розглянутий варіант якоїсь двосторонньої комунікації з новоствореними республіками. Ну, але ми настільки далеко від цього варіанту, що його навіть зараз обговорювати сенсу немає. Ну, мені здається, ти дуже вичерпно дав відповідь на це питання, але ти згадав от за пряме протистояння НАТО і Росії, і, зрештою, заяви політиків про те, що воно неможливе в принципі, і завдання якраз не допустити оцього зіткнення, щоб відбулася конфронтація Альянсу і росіян. На днях міністр оборони Італії Гвідо Крозетто, відрефлексувавши на слова Еммануеля Макрона, заявивши, що італійські солдати в бій з росіянами вступати не будуть. Макрон при цьому свою думку не змінював, він там повторив, що в випадку прориву фронту, критичної ситуації в Україні, варто було би задуматися над тим, щоб попросити Францію про залучення іноземних військ. Точніше, залучення її військ у війні з Україною проти росіян. Якщо ми розглядаємо це в такому контексті, що Франція може брати участь як окрема країна, не залучаючи при цьому Північно-Атлантичний альянс. Я до чого це веду? Бо не так давно наші ЗМІ почали шерити інформацію про те, що на певних ділянках нашого фронту вже почали помічати французький легіон. Що є неправдою, бо ці заяви вони базуються на повідомленні Марії Захарової. Ще взагалі від 3 чи від 4 квітня, я не пригадую. Вона про це говорила, що є там певна кількість саме французького легіону, а не іноземного, на території України, які вже беруть участь у боях. Для чого це, якщо, виходить, росіяни самі вже створюють ґрунт для того, інформаційний, щоб, можливо, здійснити теракт, вдарити по якійсь цивільній лікарні і сказати, от тут був французький легіон. Чи, можливо, вони готуються до того, що ці війська вже дійсно можуть бути в Україні. І хоча їх, насправді, треба акцентувати на цьому увагу, їх ще нема. І не ясно, чи вони взагалі будуть. Знову ж таки, у людей, Фарід, ти абсолютно правий, і в уточненні, і зараз ми про, ну, обставини, які можуть стосуватися участі Франції чи військ Франції в війні на стороні України, окремо зупинимося. Про ці інформаційні повідомлення про те, що французи вже тут.
Ну, з однієї сторони, у нас і німці вже тут, і американці вже тут. Але це фізичні особи, підкреслюю ще раз, фізичні особи, які прийняли для себе вольове рішення прибути і боротися за демократію, ну, в батальйоні якомусь, ну, іноземному батальйоні там, да. Вони не підписали під це свою країну, ну, якщо вже там простіше, їх не країна туди відправила. Це було самостійне індивідуальне рішення. Якщо ми говоримо про якихось представників легіону, от вчора, по-моєму, це теж вкидання якесь було там, чи Asian Time, якийсь колишній генерал чогось там, ну, НАТО, в відставці сказав, що вже є, але працюють десь там і, допустимо, там з артилерією, ну, скажімо, здійснюють інструктаж. Ну, так це, ну, власне кажучи, група людей, яка може здійснювати навчання в рамках угод про співпрацю, які ми навіть підписували в цьому році, підписували до цього, ну, і в рамках, допустимо, взаємодії, яка у нас може бути на рівні співпраці з Міністерством оборони Франції по обміну досвідом. Ну, вони можуть обслуговувати, допустимо, гаубіси, да, які потребують технічних знань, ну, і, відповідно, ці технічні знання володіють ті, хто безпосередньо їх виробляє. Коли ми говоримо про участь, ну і я згоден з тобою, що така форма подачі інформації, вони вже там є, вона чисто відповідає тезам, ну, Російської Федерації про те, що ми воюємо з НАТО, там сплошні найомники, і от удари, які вони наносять періодично, і потім в себе їх об'являють, да, як ми нанесли удар по базі дислокації іноземних військ. Це чисто підігрівання і підливання води на журнала, який проливає російське офіційне керівництво для своїх громадян, обґрунтовуючи війну, як не ту, яка відбувається проти України на території України, а як ту війну священну, яку вони ведуть проти ліберального Запада. І, на жаль, у нас якось, ну, розуму не вистачає зрозуміти різницю між наявністю окремих фізичних осіб, обміну досвідом і інструктажем, і тим, що називається вступити в війну на стороні країн. І Макрон вимушений був, і наш президент вимушений був це в інтерв'ю говорити, але в силу того, що ми плюємо на формальні правила і процедури, для нас вони не важливі, для нас важливі заяви політиків, то ми не розуміємо суті цих питань. У нас запросити військовий контингент на територію України може парламент, не президент. У парламент України голосує, звертається до кого? До парламенту. Чому до парламенту? Ну, бо парламент – це, скажімо, інституція, сформована на базі безпосередньої демократії. Да? Тобто шляхом безпосередніх виборів, виборів, в яких приймають участь весь народ. Народ, який формує, допустимо, багатопартійну систему в парламенті, ці всі збираються, голосують і так далі. І парламент приймає рішення, що в інтересах народу скерувати свої збройні сили в іншу країну заради захисту національних інтересів. Такого рішення у Франції не приймалось. Відповідно, офіційного направлення військ іншої країни в Україну для участі у війні на стороні України проти збройної агресора Російської Федерації не приймалось і направлення не відбувалось. Ці люди не залучені до безпосередньо до бойових дій. І отут проходить от якраз оця тонка межа між тим, що означає присутність і що означає, ну, залученість у війну, чи на стороні, на певній стороні своїми збройними силами. Це повинні бути регулярні війська, окремі підрозділи, які виконують конкретні завдання на запрошення українського парламенту зі згоди парламента Франції чи будь-якої іншої країни. Цього немає. Водночас, чому ми повинні чуть-чуть повернутися до ситуації на фронті? Тези, які звучать від наших західних партнерів, Росія не повинна перемогти. Плюс оголошена перемога уже устами Байдена і інших представників, там, і НАТО, і так далі, про те, що демократія перемогла, демократія устояла, Київ устояв, вона не передбачає можливості, про які, сказавши А, Б, відбувається на полі бою ситуація, про які Київ падає. Київ, ну, суверенна влада йде в екзил, там, і так далі, і тому подібне. Відповідно, уже те, що ви назвали перемогою, яка відбулась, перетворюється на те, що вам, ну, вашими словами витерли вам же ж обличчя і сказали, а ні, це ви поспішили оголосити перемогу. Виходить, ви програли. Тобто тут уже ситуація стає не така, умовно, він-він, де спробували повиясняти відносини, поборолися в санкційних інструментах, в політичному впливі, поборолися за конкуренцію в глобальному світі і якось на чомусь середньому зійшлись. Причому, на жаль, це середнє
знову ж таки, я говорю, на жаль, воно буде за рахунок України. Нам доведеться приймати результати от цього протистояння. Ну, бо це наша територія, це наша країна, і ми повинні, чим скоріше ми зрозуміємо те, що будь-який розрахунок чи з'ясування відносин між Російською Федерацією і країнами ліберально-демократичного табору так чи інакше відбуватиметься тут, якщо б ми ще це зрозуміли трохи раніше, було б непогано. Можливо, взагалі ситуація трошки по-іншому розвивалась, ну, але це нам недоступна така опція. Не? Тим швидше ми, можливо, якось по-іншому подивимося на ситуацію і з підтримкою, і з цілями, і з можливостями, які нам надають. Але у випадку, якщо відбувається те, про що колись говорив Макрон, підступ російських військ під Київ чи Одесу, це наближення того, що називається поразка перед Росією країн західно-ліберального світу і демократії в цілому, як еталонної форми правління, до якої залучають інші країни. Тобто тоді, коли приходять французи приходять в Африку, ну, вірніше, вони виходять з Африки, ну, нехай, колись прийдуть, скажуть, дивіться, демократія сильна, потужна, ліберальна, красива, і вона цілісна, стійка. Ми от бачите, як всіх підтримали, і от у нас є історія успіху. Ти з такими історіями успіху не прийдеш. В тебе буде репутаційна поразка на довгий період часу. Не говорячи, ну це репутаційна з точки зору зовнішньої політики і власного позиціонування. Не говорячи про те, що буде з Україною в такому випадку. Ну і за таких умов довіряти союзникам і партнерам, які довели до того, що спочатку оголосили про перемогу, а потім так перемагали і так рішуче допомагали, що вийшло на фінальному результаті поразка, так не можна. Ну, тобто, такої ситуації собі країни, які претендують на якусь лідерську роль і геополітичну роль, вони собі дозволити не можуть. Тому і з'являється ця історія, що Одеса – раз, і Київ – два. Київ – політичний центр, це символізм, це столиця. Одеса – так чи інакше, це доступ до моря. Україна не може перетворитися в сухопутну країну без доступу до моря. Ну, і її роль, якщо така ситуація має місце, не доведи Господи, типу, але треба такі варіанти проговорювати, ну, її роль і значення для країн Європейського Союзу, бо ми інтегруємося в Європейський Союз, стає зовсім іншою, ну, відмінною. Тобто, Європейський Союз інтегровує економіку і з її можливостями, розбудовує, ну, вузлів з постачання, роботи портів і так далі. А тут в тебе із морської країни, грубо кажучи, потенційно там підлягає інтеграції країна без доступу до моря. Це вже змінює і степінь зацікавленості в країні, і степінь можливості відбудови цієї країни, і всі інші плани, які ти будував з даного приводу. Тому Макрон і говорить, що в нас теж є червоні лінії. Тобто в Росії вони розуміють і російські червоні лінії. Вони розуміючи російські червоні лінії з прив'язкою до Криму і систему повіщення чи систему моніторингу повітряного простору, який стосується уже включених в стратегічну безпеку засобів, які розміщені в Криму. Тобто в Криму їх не було в 2014 році, за час з моменту незаконної анексії і окупації Російська Федерація один із елементів стратегічної безпеки розмістила на території Автономної Республіки Крим. І вони будуть розглядати ці об'єкти, ну там радіолокаційні, по-моєму, об'єкти, як ті об'єкти, ну, які відносяться до життєво важливих цілі своєї країни, і вони будуть, можливо, навіть застосовувати ядерну зброю, захищаючи їх. Це наші партнери розуміють. Ми це, ну, не артикулюємо, але вони розуміють, що Крим – це специфічна історія. Чому завжди про Крим і говорять, що політико-дипломатичний шлях, десятиліття, переговори, якісь інші способи, методи, типу, щоб не вирішувати його зараз, його неможливо військовим шляхом вирішити без гірших наслідків. Плюс наші партнери розуміють, що допустимо, по частині території Південного Сходу, української території, де Росія там окопалася, і Росія вже там, ну, на деяких територіях більше ніж 2 роки здійснює окупаційні функції, да? Чи на території Луганської і Донецької області, де вона вже окупувала їх, та й там окремі окупаційні адміністрації більше як 10 років знаходяться, да? Чи сформувалися, що це теж процес нешвидкий, пов'язаний з тим, що десь в якийсь момент Росія може сприйняти це як певні червоні лінії свої. Так само ці червоні лінії на території Росії знаходяться, як Кримський міст. Тобто вони це усвідомлюють, але вони окреслюють свої червоні лінії. Ви, не допускаєте горизонтальне розширення війни за рахунок інших учасниць, раз, бо інакше ми включимось. Ви, не підходите в своїх експансіоністських прагненнях ні до столиці, ні до Одеси, забудьте просто про ці об'єкти. Це не значить, що інші можна, але це критичні. Тобто, критично
Так що капець. І тоді ми вступаємо. Ну, тобто, от сторони обмінялися сигналами на довгій динаміці, в півроку. І далі, але війна ж при цьому не зупиняється. Війна продовжується. Просто питання в тому, що, я ще раз кажу, що можливість участі військ, вона є можливою в той момент, коли можлива втрата обличчя із Сполученими Штатами не настільки, а Європою, до того рівня, що Європа перестане бути привабливою і буде сприйматися як сильний суб'єкт. І от в цей момент дійсно участь може мати місце. В цей момент може і парламент наш швидко проголосувати, і навіть французький парламент розглянути. А на тему Італії, а Італія цим таким коментарем дає відповідь на те, що ну, Франція готова, готова, але Італія її не підтримує в цьому питанні. Але це ну, вибір про, Італії. просто. А? Ну, але це в будь-якому випадку вибір Ні, Італії. це абсолютно, це вибір Італії. Чому ж ми говоримо про окремі країни? Знову ж таки, можливо, у людей все, ну, ж, мухи, котлети, все змішалось в голові, і, скажімо, заява Франції розглядається як заява НАТО. Ми зараз можемо і мусимо з тобою уточнити, що заява Франції не тягне за собою наслідків для Сполучених Штатів. Сполучені Штати після кожної заяви Франції говорять про те, що нас там не буде. Наших не буде, типу, при любих розкладах. Ну, вони ж не просто так це говорять. Без Сполучених Штатів рішення в НАТО не буде прийнято. Ну, і вірогідніше за все, в НАТО Угорщина теж не проголосує за це. Ну, я чомусь собі так допускаю. Я допускаю, що і німці так само не скажуть, ой, звісно, давайте. Тому кожна окрема країна, ми чому підписуємо зараз окремі угоди про співпрацю в сфері військово-промислового комплексу і в сферах оборони? Ну, здавалося б, ті ж самі учасники, що і в НАТО, та візьміть, підпишіть там колективний меморандум. Ні. Кожна країна бере на себе зобов'язання окремо, щоб ніяким боком не підписувати НАТО, ну, а з ними і не підписувати ядерні сили, які, ну, є силами НАТО, але управляються Сполученим Штатом. Вони не готові, ну, НАТО не буде порушувати свій принцип невтручання. Кожна окрема країна може, але вона бере зобов'язання на себе. Просто цінність кожної країни і її таких схожих запевнень, вона різна. Литва, Латвія, Естонія, ну, окей, там, чоловік 1005-6. Вони, можливо, можуть надати. Ну, але з огляду на те, що вони повинні обороняти свої рубежі, ну, 6-5 тисяч на нашій лінії фронту, де мільйонні армії з однієї і з іншої сторони, вони, м'яко кажучи, не так, щоб сильно нас укріпили з точки зору безпеки, чи укріплять. А Франція, да, це інша історія. От. Десь але так. В такому випадку ми можемо бути впевнені, що коли, наприклад, Європейський Союз чи певні лідери Європейського Союзу, наприклад, той же самий Макрон, коли каже, що Україна не може програти, не має програти і не програє цю війну, то в якій степені ми можемо сподіватися на те, що цього і не станеться. Ну, тобто, що Україна так чи інакше переможе. В яких кордонах, коли і в якій саме ситуації, ну, ми не знаємо, бо ще ми не можемо прогнозувати якби майбутнього. Але запевнення від наших союзників, якщо ми розглядаємо інтеграцію України в майбутньому в ЄС з точки зору економіки, ну, то їм вигідніше, щоб Україна залишалася якомога більш цілісною, ніж роздробленою, чи там до Києва, чи після Києва, хоча не розглядаємо таких сценаріїв взагалі. Ну, так, да, але єдине уточнення, що Україна не може програти, і наше розуміння, значить, Україна точно переможе в цій військовій кампанії, воно, ну, воно не синхронне і не одинакове. Тобто, ну, так, я Україна розумію, не що може. типу, нас в цьому випадку ніхто там сильно не питає, типу, а ви хочете виграти отак чи отак? Ну, там уже так складеться. Ну, все ж, насправді, навіть характер допомоги, який нам надається, да, він в тому числі є тою обставиною чи тим фактором, який дає нам можливість аналізувати характер бойових дій. Ну, тобто, от коли з'являються, на моє переконання, глибоко порожні слова про наступ у 25-му році, вони не підкріплені станом на сьогодні, ну, тим, при тою інформацією, яка принаймні є в публічному доступі, засобами для наступу. Тобто, ми вже один наступ прийшли. Ми спробували його здійснити без авіації, без авіабомб, без нового пороху. Ми це все спробували в минулому році з бронетехнікою і так далі. І воно застопорилось на лініях оборони. Ну, якщо ми говоримо про те, що лінії оборони, вони ешелонуються, ну, або вони ешелонуються з кожним просуванням російських військ і руйнуванням українських міст, вони заходять і закопуються, вони формують новий рубіж оборони. Значить, відповідаючи на питання, як може відбутися новий наступ,
Ми повинні відповісти собі на питання, як ми те, що ми не змогли подолати в 23-му році, будемо долати. Я не бачу відповіді на це питання ні з точки зору номенклатури постачання, ні з точки зору артикуляції, допустимо, нашим військово-політичним керівництвом. Сказали, що ми знайшли, як казав Валерій Федорович, новий порох. Який? Де він? Його немає. Його немає поки що ні в пакетах постачання, ні в пакетах нашого ну, скажімо, нашому ВПК, яке б ми виробляли. Більше того, ну, в засобах дальнього ураження ми досі програємо Російській Федерації. Ну, і причому так, суттєво програємо. І тому, коли ми говоримо, що... Ну, не ми говоримо, да, це те, що хотілося б від європейських лідерів почути. Да, що... А що в вашому розумінні Україна не повинна програти? Якою ви бачите Україну, яка не програла? Населення, економіка, інфраструктура, галузі промисловості і економіки, які збереглись. Да, бо зупинитись, допустимо, там на лінії фронту можна і не підходячи до Києва, але просто стан всього того нашого життя і буття, в якому ми живемо, воно може бути різним. Да, ну, і не хочеться ці от негативні картини малювати, і так день ми людям підпортимо, судячи з усього, да, і скажуть, що якась зрадлива у вас чергова тематика. Вона складна, вона неприємна, але вона не може бути приємною. Ну, скажімо, ви не можете підміняти собі дійсність, там, слухаючи оптимістичні прогнози різноманітних людей на фоні коврів чи без фона коврів, які не усвідомлюють цього чи виконують певні ситуативні свої завдання, да, і покладатися на них. Ну, вони нічим не ризикують. Ми живемо з вами в цій країні, начебто асоціюємо себе з цією країною, і ми ризикуємо. І того усвідомлення таке, яке не зовсім приємне, ну, але воно чесне. Ну, приємні у нас анонси були на минулий рік. І то ми ще з Фарідом намагаємося якось без цих самих... без багрових барв. Але дивись, я скажу, що, ну, судячи з тих перспектив і з тієї реальності, в якій ми і наша країна опинилась там в конкретний момент часу, то станом на сьогодні, от в тій точці, де ми є зараз, без американської допомоги масштабної поки що, там, без надійних логістичних цих, без надійної логістики, я маю на увазі в плані допомоги, все те, про що ми зараз обговорили, це ще з позитивної точки зору, тому я б, ну, не шукав тут негативу. Це якби хороший достатньо варіант, але на цю мить. Тобто на цю це не мить, означає, що це не зміниться умовно завтра з приходом більшої допомоги, чи нам не виділять ще якусь допомогу. Я думаю, що на сьогодні ми цю тему розкрили достатньо. Ну, звичайно, її можна ще розганяти ще далі. І перепрошую. Я нашим глядачам нагадаю, що ми обговорюємо важливі новини кожен день. Завтра ми з вами зустрінемося знову. Я думаю, що ми можемо одразу проанонсувати, про що ми говоритимемо завтра. Я сьогодні цю тему побачив, Der Spiegel написали про те, що Байден може зняти свою кандидатуру. О, давай, нормальна хайпова тема. І це насправді дуже цікава тема, тому що Обама був таким, я би сказав, специфічним президентом по відношенню до третіх країн, в тому числі й до України. Це тому факт. Буде цікаво Абсолютно. Обговорити це завтра більш детально. Не пропустіть, ми завжди будемо... Ми записуємося зранку, в обід виходять наші зведення, тому ми вас будемо чекати завтра на черговій нашій розмові.